Українська школа номер 3 «Колегіум» – інноваційна школа Черкащини. Протягом 4 років цей навчальний заклад бере участь у пілотуванні нового державного стандарту початкової освіти. У рамках цього проекту реалізується чимало і інших ініціатив. Зокрема, онлайн та офлайн зустрічі з такими ж партнерами, колективами інших навчальних закладів України, що теж беруть участь у пілотуванні. Ми вже брали участь в проєкті PlayFest, здобули одну із перемог. І протягом цієї весни ми беремо участь у проєкті PlayMeet, який теж передбачає зустрічі з школами-партнерами, з педагогічними колективами, з учнівськими колективами і обмін досвіду щодо діяльності підходу в освіті. Терміни дії цього проєкту – це березень-травень, протягом якого періоду постійно відбувається обмін інформацією, обмін тими напрацюваннями, які були протягом пілотного впровадження державного стандарту. Ну і, звичайно, це просто спілкування, це просто знайомство, якісь цікавинки, які діти діляться один з одним, ну таким чином здобувають нових друзів. У рамках ініціативи PlayMate на початку травня у школі номер 3 колегіумі відбувся теломіст з колективом Щасливського навчально-виховного комплексу Бориспільської райради. Смілянські четвертокласники через Zoom залюбки розповіли новим друзям про своє рідне місто, його загадкові підземні ходи, переповіли легенду про хоробру дівчину Смілу. Одноліткам вони розповіли і про парк, що межує зі школою, старі дуби, річку, до якої полюбляють ходити. Із захватом розповідали і про участь у всеукраїнському фестивалі гри, навчання та натхнення PlayFest 2020, де здобули одну з перемог. Ми побудували кондитерську фабрику з цеглинок Лего. Рядом з кондитерською фабрикою ми побудували крамницю, в якій можна було купити цукерки, але не за гроші, а за знання. На перебій школярі розповідали і про піжамний день, день батарейки, кольоровий тиждень, день шоколадної кульки тощо. Чимало цікавого дізналися юні сміляни і від дітей, котрі живуть і навчаються в селі Щасливе на Київщині. Адже їхні нові друзі, як з'ясувалося, не перевершені актори, полюбляють різноманітні досліди та експерименти. Вони також виявилися дружніми та радими новим знайомствам. Скористалися нагодою поспілкуватися і поділитися своїм досвідом роботи з учнями, також педагоги обох закладів. Щасливський навчально-виховний комплекс гарно оснащений. Має 3D-принтер, кабінет Ейнштейна, планшети зі спеціальним програмним забезпеченням, електронні мікроскопи, бокси з дидактичним матеріалом, спеціальні посібники, тож дає чимало можливостей зробити освітній процес сучасним і мобільним. Педагогам Сміли також було що розповісти і чим поділитися з колегами. Не знаю, чи ви приймаєте участь у фінському проєкту «Навчаємось разом». Є у вас ті, хто є такі, так? Фінський проєкт «Навчаємось разом». Так от, я хочу сказати, що ми до цього часу продовжуємо спілкуватися із колегами, приймаємо їхній фінський досвід і втілюємо їхні цікаві ідеї, втілюємо їхні системи освіти і оцінку нашої діяльності також у нашому закладі. Особливо цікаве в них багатодисциплінарне навчання в інклюзивній освіті і самооцінювання, взаємооцінювання. Дуже багато звідти саме від колег фінських ми взяли. Ну а також ми дуже майже кожного року випускаємо якісь цікаві посібники. Наприклад, якщо стосується нової української школи, то ми випустили з колегами «Вчимося вчитися та критично мислити» посібник для першого класу. Тематичні дні у другому класі для першого, для другого семестру, тематичні дні для першого класу, ранкові зустрічі також для першого класу, для другого класу і по семестрам, тематичні дні для третього класу. В цьому році ми розробили для четвертого класу, але поки що друком ще не вийшов цей посібник. Розповіли смілянські педагоги колегам і про досвід, що отримали під час подорожі країнами Євросоюзу. Загалом життя обох навчальних закладів виявилося насиченим, веселим. Вчителі обох шкіл успішно в своїй педагогічній практиці втілюють ігрові та діяльнісні методи навчання разом з дітьми, прокладаючи міцний місток від початкової освіти до середньої ланки. Та нині важливо, що такі зустрічі, нехай поки що тимчасово і онлайн, безперечно сприяють створенню міцної професійної спільноти педагогів освітніх закладів та обміну досвідом наскрізного впровадження діяльнісного підходу в освітньому процесі початкової школи між навчальними закладами з різних регіонів України. А це, в свою чергу, дозволяє зробити освітній процес більш якісним, ефективним, цікавим та мотивуючим. Дійсно, ми мали сьогодні дуже таку взаємодію плідну, тому що для себе ми взяли певні ідеї і в якому напрямку ми будемо продовжувати.
продовжувати далі працювати. І я побачила, що вчителі цього закладу також зацікавилися нашими ідеями. І також ми плануємо співпрацювати, ділитися з нами надалі. І, можливо, зустрінемося уже, коли не буде карантинних вимог, ось так вживу і поспілкуємося з ними.